У селі Бочманівка Куяльницької ОТГ дружні застілля закінчилося смертельною бійкою. Місцевий житель посварився із знайомим із сусіднього села. Чоловіки влаштували розбірку із рукоприкладством. У ході бійки підозрюваний вдарив свого 49-річного товариша ножем. Травми виявилися несумісними із життям. Той помер на місці подій. Тіло загиблого направили на судову медичну експертизу. Наразі встановлюються всі деталі вбивства. За вчинене чоловікові загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Зараз правопорушник поміщений до ізолятору тимчасового тримання. Йому оголошено підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Слідчі під процесуальним керівництвом Подільської окружної прокуратури клопочуть про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За вчинене фігуранту загрожує до 15 років позбавлення волі.